Вони скромно стоять ще на підлозі та на столі у приміщенні фондів обласного краєзнавчого музею. Але й першого погляду достатньо. Це ті ж скульптури, що стояли в експозиції музею. Тільки кращі, бо відреставровані. У Париж і назад вони їздили спеціальним автотранспортом. А цілісність робіт після дороги перевіряли українські реставратори, які готували їх до виставки у Луврі. До Тернополя роботи повернулись, запевняють, у якнайкращому стані. Це подія. Подія не тільки для Тернополя, для України, що виставка повернулася. І дуже солідно, хочу сказати, якраз віднеслися до перевезення творів Пінзеля. Тому що багато є різних розмов, і було розмов, ми знаємо про те, що переживали, як, чи привезуть наші роботи, як привезуть. Взагалі, міжнародна компанія «Кунсттранс», вона дуже серйозно відноситься до опакування. Перед тим вони їздили, заміряли, дивилися роботи, робили спеціальні ящики. Подвійні ящики, термоізоляція, теж пилоізоляція. Всередині всі ящики вони були оббиті темною тканиною, зеленого кольору, але вона досить темна і осипання, маленька навіть лусочка, вона була зразу би була подібна. Ні, найменшої лусочки ми не помітили. Віталій Миргородський реставрував для виставки у Луврі рельєф «Ангел-охоронець» із Деяконських воріт церкви Святої Покрови у Бучачі, а також рельєф усікновіння голови Івана Предтечі із Тернопільського краєзнавчого музею. Роботи, каже, було чимало і нелегкої. А ще, розповідають київські реставратори, строки для реставрації були рекордні, тому працювали без вихідних. Тут було ускладнення в тому, що дуже щільний покривний шар з налипанням бруду. От. І на цьому рельєфі присутня авторська позолота, от, потертості, і цей бруд був дуже щільний, от, він дуже важко вибирався, особливо в нижній частині, де в основному накопичується бруд, пил, налипання, і це було, треба було дуже ретельно вибирати за допомогою скальпеля. Відреставрувати поліхромну скульптуру – це треба рік, мінімум. За 3 місяці, це, розумієте, коли ми, це не було вихідних, субота, неділя, з 9 до 9 ми працювали. Все-таки музей світового значення, роботи теж світового значення. От, звісно, що хотілося б, щоб такого майстра, як Пінзель, знав більше світ, от, щоб його знали більше люди. Тому що в Франції взагалі-то якби, ну так, відкриваючи для себе Пінзеля. Для мене була це така значна подія, і тому якби і честь для мене, що я реставрував, був долучений до реставрації цих робіт. Тепер київські реставратори мріють про те, щоб ними реставрований тернопільський Пінзель був на виставці, присвяченій 75-річчю Національного науково-дослідного реставраційного центру України. А у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї до розділу «Культура краю», де лише частина наявних у музеї робіт Пінзеля експонувалась до виставки в Луврі, вони навряд чи вже завтра повернуться. Відреставровані роботи, що побували у найславетнішому музеї світу, і в Тернопільському музеї вимагають нової експозиції. Зараз би хотілося, щоб всі твори Пінзеля були в експозиції. Для того потрібен час, щоб зробити і дизайн, ну і, як кажу, якісь такі хоч невеликі ремонтні роботи, тумби, тому що роботи вимагають підсвітка, так, і щоб люди могли подивитися. Ви знаєте, зацікавлення є, дуже багато шкіл дзвонять, тут бібліотеки, тому що вже, виявляється, люди чекають повернення Пінзеля.